До літньої чи надіївської школи табору для обдарованих дітей щороку з різних куточків нашого регіону з'їжджається талановита молодь. Тут вони мають можливість розвивати свої здібності, зазначає директор табору. Такий напрямок роботи, він є єдиний, мені приємно сказати, він є єдиний на Україні. Така профорієнтаційна, професійна робота у літній період із обдарованими дітками нашого краю. Хто такі учасники нашого табору? Це переможці регіональних, міжнародних, всеукраїнських конкурсів, фестивалів. Особливість табору «Гармонія» – поєднання всіх звичних принад літнього дитячого відпочинку з мистецьким вишколом під наглядом провідних музикантів і досвідчених педагогів, викладачів Ужгородського музичного коледжу імені Затора. Саме завдяки такому формату роботи табір уже багато років поспіль залишається унікальним не лише на Закарпатті, але й у всій Україні. Я вважаю, що коли така категорія викладачів бачить майбутнє у своїй роботі, у своїй перспективі і майбутнє діткам, вони безперечно будуть їх заохочувати, вони безперечно будуть їх вести у майбутнє. І от така п'ята четверть і для цього і покликана. На відкритті табору вихованців «Гармонії» привітали голова обласної профспілкової організації працівників культури Наталія Товтин, начальник управління культури Закарпатської облдержадміністрації Вікторія Фролова, голова облпрофради Володимир Флинько та голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. Хоча я перший раз на відкритті, самому юбілею, але я тут живу на закритті. Тобто в мене так зворотня. Спочатку на закритті був, а зараз на відкритті. Я вам скажу, що я би дуже хотів побувати ще раз, а можливо і не один раз, на такому самому закритті, як я був минулому році. Тому що я бачив, перше, це багато усмішок на обличчі. Друге, це чудові номери. Цього року відпочивати у «Гармонії» будуть 96 юних талантів з усієї області, переможці міжнародних, всеукраїнських та обласних творчих конкурсів. Радісно вертаюся, бо я тут участвував і сюди приходив 6 років підряд. Мені так лише хороші спогади про цей табір. 3 тижні юні таланти проведуть у «Гармонії». Крім відпочинку на лоні мальовничої природи Карпат, на них чекають нові зустрічі, знайомства, творчі конкурси, змагання, цікаві подорожі та екскурсії.